Родини Твіріцінових та Мірошник мають один будинок на двох. За останні роки будівля стала аварійною. Одного дня стіна обвалилася. Ніна Твіріцінова переконана, сусід це зробив навмисно. Я думаю, що це просто, щоб подвинути стіну, несуща стіна. Подвинуть стіну в нашу сторону, щоб вона забрати там якихось сантиметрів 20, може, з такою тільки целью. По-другому ж ніяк не скажеш. Її чоловік Олег упевнений, сусід приватизував незаконним шляхом 9 квадратних метрів їхньої частини будинку. Откуди ці люди з'явилися, ми нічого не знаємо. Никаких разрешительных документов на строительство я не давал. Я даже не знал, что они строят. Воспрепятствовать я не могу, потому что идут угрозы. Они разрушили стенку ночью, зашли в дом, выбросили вещи, поставили балки опорные и сказали, мы здесь хозяева. Натомість новий співвласник запевняє, із сусідами знайомий та має всі необхідні документи на земельну ділянку. Почав будівництво, бо будинок в аварійному стані. Більше того, намагається вирішити конфлікт. Дом старий, аварійний, бачите состояние крыши у людей. Люди на протяжении 2 лет вообще ничего не хотят делать. Я прошу, говорю, давайте оформим документы надлежащие, нам нужны. И непосредственно будем делать ремонт. Люди говорят, нет, мы ни на что сгоду не даем ни в коем случае. Так как у меня уже моя половина рухнула. У мене не залишається нічого діла, як відновлювати. Адвокат у такій ситуації радить провести переговори та з'ясувати, чи порушують співвласники права на забудову на земельній ділянці. Якщо конфлікт не вирішується, варто звернутися до органів влади. В случае, если переговоры между собственниками не увенчаются успехом, я рекомендовал бы обратиться в управление государственного архитектурного контроля при Днепропетровском городском совете с жалобой на действия данного сособственника о том, что он незаконно проводит строительные работы. В этом случае инспекция обязана выйти, проверить законность проведения строительных работ, если есть нарушения, составить соответствующий акт и привлечь виновного к ответственности, предусмотренной законом. Поки що власники будинку не йдуть на контакт та вирішують конфлікт через юристів. Кристина Малікова, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».